Мальтійська болонка – це невелика пухнаста грайлива собачка. Вона немов іграшка, яку постійно хочеться тримати на руках. У мальтійських болонок подовжене тіло і по всій довжині покрито довгою шерстю до підлоги. Так що песик нагадує хмаринку або шматок вати. Мордочка схожа на лялькове обличчя, а оченята круглі як гудзики. Шубка цих песиків – гордість і візитна картка, тому їх потрібно дуже акуратно купати, використовуючи спеціально призначені засоби. За характером мальтійські болонки доброзичливі, товариські і поступливі. Люблять ласку і увагу, за що своєму господареві відповідають тим же. Найбільше за все болонки люблять проводити час зі своїми власниками. Такі собачки, незважаючи на свої маленькі розміри, дуже віддані і можуть почати захищати господаря, якщо відчують небезпеку з боку іншої тварини або людини.